Всім вітання! З вами Михайло Радзєвський, і сьогодні ми будемо робити танк у блендері за 10 хвилин. Починаємо! Так, у нас є куб. Давайте активуємо авто відображення. Одразу задамо колір йому. 01. Хай буде танк у нас такого сірого кольору. Ось. Якось занадто сірий, так, темний. Давайте трошки так світліший буде. Металевий колір, щоб був. Так, S, Z міняємо. Робимо шасі. S, Y. Танк має бути великий і широкий SX. Так, це занадто широкий, такий буде достатньо. Так, тут робимо розріз. Так, S, Y. Добре. Поверхня. Shift D. JZ, опустимо трошки шасі і змінимо масштаб. Ось так буде достатньо. І екструд. Робимо шасі. І це буде чорний колір шасі. Ай. Отак. І екструд всередину ще зробимо так. Далі. Тут ще додамо екструд. І з цієї поверхні зробимо екструд. Отакий от наплив. Так, тепер тут I вставляємо під поверхню. Буде трошки вище. JZ. SY. І трошки зміщено назад. JY. Так. Платформа. Тепер робимо дублікат. Змінимо масштаб дещо. Робимо башту і екструд. Так, зробимо кілька надрізів. Ctrl H буде. Так, потім тут зробимо Ctrl R, буде 6. Така структура буде. І зробимо горизонтально, розділимо на 3. 4. Ctrl-R. 4. Добре. Так. Тепер виділимо поверхні. Зробимо більш пологу форму. S, Y. Отак. І виділимо. Ви знаєте, можна було отак ще виділити. Ні. Давай. Ладно. Не завжди слухняно спрацьовує. Так. SX. SX.
SX. JX. Так. Добре. JX. Щось я застряг уже надовго з цим. Треба рухатись далі, ладно? Ріжемо тут. Так. Достатньо. Робимо виріз для ствола. JY. Ні. JY. І екструд JY. Так. Shift D. Робимо дублікат. Робимо екструд ствола. Ні, давайте трошки хай вгору дивиться. R X і екструд. Так, тепер я хочу зробити цікавий елемент. Сподіваюсь, часу вистачить мені на нього. Ctrl-R 3. Ctrl-R 4. Так. Тепер Ctrl-R 2. Ctrl-R 2. Недостатньо. Помилився. Ctrl-R 6. Ctrl-R 4. Ctrl-R 4. Так. Я хочу зробити особливі стволи. Ні. Ех, час. N. Edit. Loop tool. Cycle. Не вийшло. Спробую ще раз. Cycle. О. Так. І екструд. Тепер. Тут мені треба активувати індивідуал. І екструд scale. І екструд scale. І екструд scale. І екструд всередину. Так. Тут готово. Тепер хочу тут зробити і екструд S scale UV J. Хай буде червоні смужки. Так, далі. Тут Ctrl Plus J. Нехай буде зеленуватий. Стобур. Контур. Ах, час вичерпано.
Дивне рішення з кольорами вийшло. Низькодетальний танк. З чотирма гарматами. Я розраховував на кращий результат. Можна було додати більше деталей усіляких. Ну що ж, принаймні схоже на танк. Конструкція за 10 хвилин з чотирма гарматами. Всім дякую за увагу. Успіхів та щастя!